Давно я не розповідала про свої улюблені медівники, а цей медівник – один із таких, які давно варто запатентувати, бо це справжнісінька їжа богів. Адже поєднання пухкесеньких та ніжних медових коржів, п'яного чорносливу та сметанкового крему справді божественне. Ви повинні це спробувати, тож до роботи. Для приготування медового горіхового коржа візьміть 3 яйця. Для особливої його пухкості тут не потрібно відділяти у яєць білки від жовтків. Ми усе будемо готувати дещо іншим, не менш цікавим способом. Отже, докладіть до яєць 100 грамів цукру, 1 чайну ложку соди та 175 грамів меду. Відправляйте усе збиватись. Тут потрібно звернути увагу, що, по-перше, йдеться саме про вагу меду, а не про його об'єм, адже для меду це велика різниця. А по-друге, соду ні в якому разі не потрібно гасити. Мед, незважаючи на те, що він солодкий, має кислу реакцію. Ми будемо досить довго збивати соду з медом, тому реакція взаємодії соди з кислотою з виділенням вуглекислого газу активізується у самому тісті. Отже, збивайте міксером на швидкості вище середньої приблизно 10-12 хвилин, не менше. В процесі збивання ви побачите, як буде змінюватися сама маса. Вона ставатиме усе пишнішою та світлішою. В результаті увесь цукор і мед має повністю розчинитись. Подивіться, як збита маса гарно наситилась похирцями газу. Влийте до збитої маси 30 мл олії та всипте 185 грамів просіяного борошна. Увімкніть міксер на найнижчу швидкість і перемішайте усе лише до однорідності. На це піде приблизно 1 хвилина. На цьому етапі не потрібно нічого довго збивати, лише коротко перемішати. Консистенція тіста буде достатньо рідкуватою. Це нормально. Якщо спробувати намалювати тістом на поверхні вісімки, то вони достатньо швидко будуть розпливатися. Цю консистенцію тіста часто називають як рідка сметана. Заздалегідь підготуйте форму. Розмір форми 28 на 36 см. Застеліть дно пергаментом. Висота бортиків має бути 4-5 см. Вилийте тісто у форму і розрівняйте його. Старайтеся, щоб тісто заповнило усі куточки і краї форми. Шар тіста буде достатньо тонким, але в процесі випікання корж досить сильно виросте і стане дуже пухким. Згори рівномірно посипте посіченими середніми шматками волоськими горіхами. Їх потрібно буде 75 грамів. Готово! Відправляйте форму з тістом у духовку. Випікайте на середньому рівні в режимі верх-низ без конвекції за температури 175 градусів Цельсія приблизно 15 хвилин до готовності. Готовий корж буде мати зверху насичений рум'яний колір. При натисканні поверхня не повинна липнути. Під натиском пальців готовий корж має пружинити, а якщо проколоти його дерев'яною шпажкою, то вона має виходити сухою, без залишків сирого тіста. Повністю охолодіть корж і, скориставшись гострим ножем та довгою лінійкою, розріжте його на 2 частини, кожна розміром 18 на 28 см. Аналогічно спечіть із наступних 3 яєць ще один такий самий корж та теж розріжте його навпіл. У результаті ми отримаємо 4 дуже пухких та ароматних медових заготовки. Перейдемо до підготовки чорносливу. Нам потрібно буде його 300 грамів. Це може бути просто в'ялений чорнослив, чи за бажанням в'ялений і підкопчений чорнослив. У залежності від цього і смакові нотки пляцка будуть дещо відрізнятися. Долийте до чорносливу 150-170 мл смачного червоного вина і досипте 35 грамів цукру. Вино – це тут ідеальний варіант, щоб отримати п'яний чорнослив. Але якщо ви плануєте давати пляцок маленьким дітям, то замініть вино на апельсиновий сік чи навіть просту воду. Отже, відправляйте усе на невеликий вогонь і після закипання проваріть під кришкою приблизно 5-7 хвилин. За цей час
Чорнослив має стати м'якшим, увібрати у себе майже половину вина і від того стати крупнішим. Розділіть увесь чорнослив на умовно 2 рівні частини. Одну вийміть без вина і наріжте невеликими шматками. Ми цей чорнослив будемо вмішувати у сметанковий крем. Другу половину чорносливу разом із усім вином, що залишилося, подрібніть блендером до однорідної маси і повністю охолодіть. Для першого крему викладіть у чашу 200 грамів вершкового масла, нарізаного невеликими шматками. Масло має мати кімнатну температуру і легко розминатися ложкою. Відправляйте масло збиватись. Збивайте не менше 6-7 хвилин, аж поки воно не стане світлим та пишним. Це буде означати, що воно поміняло свою структуру та наситилось повітрям. Лише після того по столовій ложці почніть додавати 200 грамів вареного згущеного молока. Пам'ятайте, що воно теж повинно мати кімнатну температуру. Докладайте наступну порцію після того, як вмішається попередня. Якщо потрібно, допоможіть лопаткою, щоб маса перемішувалася рівномірно. Якщо усе зробити правильно, то збита маса вийде дуже стійкою і практично не буде спадати із ложки. Докладіть охолоджену до кімнатної температури масу із чорносливу та вина і перемішайте до однорідності. Крем виходить дуже смачним та цікавим. Відразу відкладіть 3-4 столові ложки крему для оформлення, а з рештою зараз будемо працювати. На підложку викладіть 1 корж горіхами вгору. Це важливо. Щоб горіхи залишились хрумкими, вони мають контактувати із масляним кремом. А ось ця нижня сторона коржа буде контактувати із сметанковим кремом і чудово просочиться ним. Корж стане ще соковитішим. Отже, викладіть на корж увесь масляний крем та гарненько розрівняйте його. На крем викладіть другий корж горіхами до крему. Злегка притисніть згори долонею, щоб коржі та крем поєдналися, і поки що відкладемо цю конструкцію на деякий час і приготуємо сметанковий крем. Для цього візьміть 600 грамів сметани жирністю 20-25%. Докладіть 120 грамів цукрової пудри і відправляйте збиватись. Збивайте декілька хвилин, поки цукрова пудра не розчиниться, а сама маса не стане дещо густішою. Тут не потрібно збивати сметану до стійкості, як ми, наприклад, збиваємо вершки, адже цей крем ще має віддати із себе рідину в коржі і тим самим просочити їх. І тоді автоматично сам крем стане густішим. Якщо ж ви взяли сметану низької жирності і крем вийшов занадто рідким, то скористайтесь загущувачем для вершків чи попередньо відвізьте сметану у марлі, щоб видалити зайву рідину. Вмішайте підготовлений нарізаний шматочками чорнослив і перемішайте лопаткою до однорідності. На цьому етапі уже нічого не перемішуйте міксером, а зробіть це лопаткою чи ложкою. Розділіть крем на приблизно 2 рівні частини. Далі пляцок краще збирати у кулінарній рамці чи формі з високими бортиками. На підложку викладіть 1 корж горіхами вниз, а низом коржа вгору. Якщо зробити таким чином, то ось ця нижня частина коржа значно краще просочиться сметанковим кремом, ніж верхня, на якій є горіхи. Зверху викладіть половину сметанкового крему з чорносливом і гарненько розрівняйте його. На крем викладіть нашу підготовлену попередньо перекладену кремом конструкцію і злегка притисніть зверху долонею. Як бачите, ось ці нижні шершаві частини кожного із 2 перекладених коржів знову будуть контактувати зі сметанковим кремом, що нам і потрібно для того, щоб вони гарно просочились. На корж викладіть другу частину сметанкового крему з чорносливом і теж гарненько розрівняйте його. На крем останній 4-й корж і теж злегка притисніть його долонею до крему. Подивіться, ось тут я хвилювалася, щоб усе зробити правильно, і як назло допустила невелику помилку і виклала корж горіхами до сметанкового крему, а шороховатою стороною вверх, а мала зробити навпаки.
шороховатою стороною до сметанкового крему, а горіхами вверх. Тому ви зробіть як потрібно. Верх пляцка змастіть попередньо відкладеним кремом. Цей шар крему має бути мінімальним. Зверху посипте тонким шаром бісквітних крихт чи крихт із обрізків медівника. Накрийте форму харчовою плівкою і відправляйте її у холодильник на 8-10 годин для ідеального просочування. А ось і наш красень. Вага пляцка 2 кг і майже 700 грамів. Висота 9,5 см. Як же мені хочеться якнайшвидше показати красивий зріст цього пляцка. Ось гляньте, тут і горіхи, і п'яний чорнослив, і мега-пухкі медові коржі. Два види крему просто ідеально поєднуються як між собою, так і з ароматними медовими коржами. Пляцок чудово нарізається як на смужки, так і на порційні шматочки. Креми не відшаровуються від коржів, а самі порційні шматочки прекрасно тримають форму. Ну і зверніть увагу на чималеньку вагу пляцка – майже 3 кілограми. Тому його легко можна розрізати на 24-25 порційних шматочків для подачі. А самі шматочки повітряні, наче медова хмаринка. Готуйте і смакуйте, бо ми того варті.